Моторошна трагедія у Краматорську на Донеччині. Росіяни завдали ракетного удару по залізничному вокзалу, саме коли звідти очікували евакуації місцеві жителі. Щонайменше 50 людей загинули, зокрема і 5 дітей. І ще близько сотні поранені. Перон усіяно тілами невинних людей. Русский мир, Краматорські лікарні не справляються з кількістю поранених. За словами мера міста, одночасно операції проводять близько 40 хірургів. Волонтери просять про евакуацію поранених до Дніпра. Відомо, що обстріл росіяни завдали ракетою «У». Її уламки знаходили у 40 метрах від центру вибуху. Вот эта ракета убила десятки людей, десятки покалечила. А надпись на ней «За детей». Окупанти ж заплуталися у власних брехнях. Одночасно поширювали інформацію, що на вокзалі ледь не база Збройних сил України, а згодом видаляли пости. А державне російське агентство РІА Новості написало про нібито українську ракету. Щоправда, ще приблизно за 5 хвилин до удару. Очільник обласної адміністрації Павло Кириленко наголошує, що окупанти цілять саме по цивільних, аби посіяти паніку. Вони відслідковують залізничні вокзали, вони розуміють, куди бити. Ворог при його засобах і спостереження чітко розуміли, що це залізничний вокзал, що це місто, що таке скупчення людей. І робить це виключно для того, щоб люди не виїжджали з території області. Це саме те, на чому я наголошував. Зло, яке не має меж. Такими словами описав цинічну атаку президент України Володимир Зеленський. Він упевнений, що росіяни, не маючи сміливості битись на полі бою, знищують мирних жителів. Це, безперечно, є воєнним злочином, додала міністерка закордонних справ Великої Британії Ліз Трас. У своєму твіттері вона заявила, що Путін і Росія будуть притягнені до відповідальності. Попри облогу, Азов продовжує боронити Маріуполь та палити ворога. Українські захисники влучним пострілом знищили російську БМП разом із екіпажем. Бійці зазначають, що група російських піхотинців також навоювалася та лягла на довічний спочинок на вулиці українського Маріуполя. Вы уже навоевались, пацанва. Хорошего понемножку. Окупанти безуспішно намагалися штурмувати позиції українського війська в районі Рубіжне, Новотошківське, Золоте, Попасна, Нижнє та Борівське. За даними Генерального штабу, напередодні відбито 7 ворожих атак на Донеччині та Луганщині. При цьому знищено 4 танки, 2 артсистеми, 10 бронемашин та 11 автівок. Водночас окупанти гатять з реактивної артилерії по військовим та цивільним об'єктам, а в окупованих містах чинять терор. В тимчасово зайнятому місті Ізюм представники так званої ДНР виконують функції місцевої поліції, здійснюють незаконну перевірку документів, обшуки осіб та приміщень місцевого населення. Ворог завершує відновлення своїх побитих підрозділів Центрального військового округу. Так званих добровольців для війни шукають і в Білорусі. Ними комплектуватимуть нові підрозділи приватної військової кампанії. А війська російського союзника готуються на полігонах. Збройні сили Республіки Білорусь проводять заходи оперативної та бойової підготовки на полігонах по всій території країни. До 4 батальйонних тактичних груп залучено для виконання завдань з посилення охорони українсько-білоруського кордону. Залишається імовірність завдання ракетних і авіаційних ударів з території Республіки Білорусь по об'єктах військової та цивільної інфраструктури на території України. Те, що росіяни вчинили в Бучі, вони можуть зробити в будь-якому місці іншої країни. Про це заявив президент України, звертаючись до парламенту та народу Фінляндії. Володимир Зеленський нагадав, що Фінляндія вже бачила жорстокість російського вторгнення і додав, що зараз загроза зберігається. Якщо російська армія отримає наказ
вдертися на вашу землю, вони зроблять те саме і з вашою країною. Я вам цього не бажаю. Вони зроблять те, що було в Бучі у ваших містах. В містах будь-якої країни, про яку керівництво Російської Федерації вирішить, що це нібито частина їхньої імперії, а не земля іншого народу. І навіть якщо російські солдати не розумітимуть, для чого їм це потрібно, вони все одно будуть воювати. Бо це ненависть і це презирство до інших людей, які виховуються зараз в Росії. Глава держави заявив, що Україна, як і Фінляндія, колись має сміливість бити ворога, який переважає за чисельністю. Проте в них ще є багато нафтових грошей, які слід скорочувати. Президент закликав ставити питання ембарго на російську нафту перед Євросоюзом та бойкотувати торгівлю із Москвою. Як і ви, 83 роки тому Україна має сміливість захищатись проти такого ворога, чиї сили значно переважають. Їх просто дуже багато у кількісному вираженні. У них дуже багато техніки і дуже багато ракет, багато людей, яких можна кинути на війну, і багато нафтодоларів, нафтоєвро, які витрачаються на пропаганду агресії. Словаччина передала Україні систему протиповітряної оборони С-300. Це підтвердив прем'єр-міністр країни Едуард Гегер. У своєму Фейсбуці він пояснив, що уряд Словаччини задовольнив запит України про допомогу та забезпечення самооборони як прямий наслідок збройної агресії Російської Федерації. Хегер додав, що цим рішенням Братислава сподівається зберегти якомога більше невинних життів українців. Водночас при цьому відзначив, що надання системи не означає, що Словацька Республіка стає частиною збройного конфлікту.